Черговий заручник Кремля. До катів НРФ потрапив український провідник. Нова артилерійська система надійде на озброєння ЗСУ. ЄС і США домовилися скасувати торговельні бар'єри. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Оглядаємо головні події першої половини четверга. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Вашингтон ніколи не визнає анексії Криму Росією і наполягатиме на відновленні територіальної цілісності України. Відповідну декларацію за підписом державного секретаря США Майка Помпео оприлюднили на офіційному сайті американського Держдепу. У ній, зокрема, йдеться про те, що своїм уторгненням на територію суверенної України у 2014 році Москва порушила основний міжнародний принцип демократичних держав. Силою змінила кордон іншої незалежної країни. Сполучені Штати закликають Росію поважати принципи міжнародного права не лише на словах та припинити окупацію Криму. Я хочу ще раз засвідчити перед комітетом. США не визнають і не визнають анексії Криму Кремлем. У нашій прихильності до України та її територіальної цілісності ми стоїмо на тому ж боці, що й міжнародна спільнота. Звільнення від кримських санкцій не буде, доки Росія не поверне Україні Кримський півострів. На Кримську декларацію вже відреагували в Лондоні. На сайті тамтешнього МЗС оприлюднили заяву про цілковиту підтримку позиції Вашингтона на тому, що анексія Криму суперечить міжнародному праву, котре наголосили і в зовнішньополітичних відомствах Німеччини та Польщі. І, звісно, з реакцією на декларацію не забарилися у Києві. Вітчизняна МЗС у своїй заяві подякувала Сполученим Штатам за рішуче спонукання Росії поважати міжнародне право та відновити територіальну цілісність України. Водночас очільник відомства Павло Клімкін закликав Вашингтон і далі тиснути на Кремль. Ну а поки дипломати та уряди вільного світу і далі тиснуть на Кремль, російська агресія на сході України триває. Протягом доби, що минула, двоє українських захисників дістали поранення внаслідок ворожих обстрілів. Вогонь по наших позиціях противник відкривав 24 рази. Гатив, у тому числі із важкого озброєння, так поблизу Пісків російсько-окупаційні війська застосували міномет 120-го калібру. Ну а ще прицільно били по захисниках станиці Луганської, Кримського, Луганського, Новолуганського, Південного, Авдіївки, Мар'їнки. За даними розвідки, одного окупанта вбито, трьох поранено. На передовій напередодні побували наші кореспонденти. Інтенсивність увеличується. І калібри. І калібри, відповідно, теж. Околиця Донецька, ділянка фронту в районі селища Піски. Армійці на позиції одразу просять нашу знімальну групу спуститися в укриття. Ворог обстрілює укріплення українських військовиків, ще й використовує заборонені калібри. Перед вашим приїздом були обстріли. Прилетіло, ну, крупніше, ніж 120-те. Тому що коли прилітає 120-й, то його, ну, чути, а це було, ну, трошки більше, наверное, 152-й це точно було. Було два приходи. Бійці на поверхню землі піднімаються тільки за нагальної потреби. Підземні укріплення армійців вражають. На 3-метровій глибині під шаром землі та товстелезних колод споруджена справжня фортеця. Ну, от тут 120-й точно витримає. Іменно от ці. Там далі, якщо де бліндажі, спальне поміщення, там покрупніше. Більшість свого часу наші військові проводять під землею, аби убезпечити себе від обстрілів і тримати тут оборону. Для того тут усе є. Надійні перекриття, є спальні кімнати, кухня і навіть туалет з душом. Тут спускаємося на 3,5-4 метри вниз. Там приймаємо душ собі, чоловік спокійно, в укритті, в безпеці може прийняти водные процедуры. Даже во время обстрела? Да? Даже во время обстрела. Что вы здесь кушать варите? Супы варим. Кушать можно. Воювати бійці теж можуть з-під землі. Поруч з кімнатами відпочинку розташовані вогневі точки. Буває таке, що до 12 часов вечора стріляють дуже сильно. Буває таке, що не прекращається. Ну, по-разному. Все було по-разному. На позиції армійців насувається гроза. Військові кажуть, коли з неба гримить, найманці зазвичай відкривають вогонь. І не помиляються. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер».
У московському СІЗО опинився ще один українець, якого затримала ФСБ Росії. Про це розповів захисник засудженого журналіста Романа Сущенка Марк Фейгін. Новий заручник Кремля – це провідник із Рівного Сергій Бугайчук. Його затримали ще 11 липня. Чоловікові інкримінують те, що у складі групи із трьох людей він нібито доправляв через українсько-російський кордон зброю, аби потім її перепродувати. Українець винним себе не визнає. Як повідомив Фейгін, консульство України шукає для Бугайчука адвоката. Українська артилерійська система «Гіацинт» успішно пройшла черговий етап випробувань. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Перевірка відбувалася на полігоні у Чернігівській області. Результативність і точність бойових осколково-фугасних снарядів оцінювала комісія Міноборони за допомогою балістичного радара виробництва однієї з країн-членів НАТО. Снаряди артилерійської системи «Гіацинт» особливі тим, що мають високу точність ураження та одну з найбільш далекобійних спроможностей – до 30 кілометрів. Українська столиця оговтується від негоди. Після зливи більшість доріг у центрі Києва перетворилися на бурхливі ріки. Підземні переходи також позаливало. На площі біля станції метро Лук'янівської утворилося справжнє озеро. А на вулиці Олени Телігі обвалився міст. 5 годин рух у центрі міста був практично паралізований. Сьогодні зранку шляхопровід на перетині вулиць Кирилівської та Телігі повністю закритий для руху. Надзвичайники і далі відкачують воду. Обіцяють відкрити проїзд у другій половині дня, ну а поки що там транспортний колапс. Напередодні відчайдухи навіть влаштували на цій ділянці прогулянку човном. Це відео стало справжнім хітом соцмереж. Нині надзвичайники розбирають повалені дерева, які потужний вітер збурляв просто на автівки. Одну з машин привалило великим рекламним щитом, а на вулиці Щербаківській тополя, яка впала на 6-поверховий будинок, пробила дах і потрощила балкони. На сьогодні синоптики знову прогнозують у Києві грозу, тож не ходіть під балконами і не паркуйте автівки під деревами та рекламними щитами. Тим часом у Києві сьогодні обиратимуть запобіжний захід водієві, який позавчора насмерть збив дитину на пішохідному переході. Окрім того, прокуратура через суд вимагатиме примусово зібрати його біологічні зразки для визначення алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. Оскільки добровільно винуватець ДТП надавати їх відмовився. Нагадаю, аварія в центрі столиці сталася в вівторок. Чоловік на хамері збив дівчинку, яка з мамою переходила дорогу на зелене світло. Дитина померла на місці. Порушник на елітному позашляховику намагався утекти, проте зрештою його затримали. А свідки і як усе відбувалося, розкажуть наші журналісти. Центр міста. Пізно вночі на зелене світло жінка з дитиною переходить дорогу. В цей час водій автомобіля «Хаммер» порушує правила і збиває 10-річну дівчинку. Там дійсно пішохідний перехід. Він дуже небезпечний, тому що йде спуск затяжний, дорога досить рівна і водії перевищують швидкість. Дуже часто вони не зупиняються вже на мигаючий зелений сигнал, на жовтий і навіть на червоний. Вони просто намагаються проскочити. Після наїзду порушник навіть не пригальмував. Можливо, він зумів би втекти, якби за ним не погналися інші водії, котрі бачили смертельну аварію. Вдалося перекрити рух автомобілю і змусити його зупинитися. І тільки після того вже свідки з патрульною поліцією зупинили і затримали людину. Якщо б він втік, якщо б він припаркувався трошки нижче і побіг, наприклад, до центру міста, він там міг просто втратитись і потім заявити про угон автівки і так далі. За словами очевидців, водій-вбивця встиг зняти номерні знаки зі свого позашляховика, коли на місце приїхала поліція. Обурені свідки хотіли розправитися з ним самотужки. Убить тебя хотим. Під час затримання чоловік втручався і поводився зухвало та вкрай агресивно. Швидка прибула за лічені хвилини, однак дитину врятувати не вдалося. У дівчинки численні переломи. Мати не постраждала, але в шоковому стані. Дочь моя, ти повинна жити. Ти повинна жити, моя любима. Дочь моя. Зловмиснику вже оголосили про підозру. Відомо, що це 23-річний Кирило Островський. У минулому професійно займався боксом. Нині є власником фірми, яка продає фітнес-солодощі. Прокуратура клопотатиме про тримання під вартою без застави. Нині визначають, чи був він у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. На даний час правоохоронці
вивчають камери відеоспостереження з місця ДТП. Також дуже багато свідків та очевидців вчора перебували саме на цьому місці, тож вони також надають свої покази правоохоронцям з метою об'єктивного розслідування аварії. Кирило Островському загрожує до 8 років за ґратами з позбавленням водійських прав до 3 років. Євгенія Коваленко, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер». 64 дитини загинули на українських дорогах лише за перші 6 місяців цього року. І ще 1694 неповнолітніх були травмовані. Про це повідомив речник Національної поліції Ярослав Тракало на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, лідерами антирейтингу 2 останні роки є кілька областей – Запорізька, Луганська, Миколаївська, Херсонська та Київська. У Нацполіції кажуть, така невтішна статистика свідчить про те, що слід шукати вагоміших важелів впливу на порушників прав. Правил дорожнього руху. На Запоріжжі 7-річна дівчинка дивом залишилася живою, провалившися у вигрібну яму. Дитину, яку до того ж причавило бетонною плитою, рятували фактично усім селом. Деталі у нашому сюжеті. Мама 7-річної Ангеліни ледве стримує сльози. Усе трапилося прямо на її очах біля сільської двоповерхівки. Родина саме вийшла полити городину. Ангеліна стала на бетонну плиту і вмить зникла у вщент заповненій 3-метровій вигрібній ямі. Років 10 вже не працює каналізаційна система, яка обслуговувала раніше двоповерхові будинки. І люди були змушені просто виконувати такі індивідуальні оці системи для того, щоб забезпечити себе в побуті. Першою на допомогу кинулась тітка дівчинки. Та єдине, що вона змогла, ледь намацати Ангеліну ногами на глибині ями. Адже плита, яка обвалилась, причавила дитину. Жінка каже, відчула лише, як племінниця обхопила її ноги руками. К сожалению, я не смогла ее достать, потому что начали люди подбегать на этот крик и начали меня вытягивать из этой ямы, потому что подумали, что это я туда попала. Поки селяни бігали навколо величезної ями, єдиним, хто не розгубився, став 19-річний Олексій. Він пірнув туди з головою. Ну, я почав шукати, я не мог, всі кричали, казали, вона там, я не мог знайти. Та врешті-решт Олексій зміг витягти Ангеліну з-під плити та підняти на поверхню. На диво, дівчинка навіть не наковталась брудної рідини. Ми розказували, що не можна панікувати, що треба набрати воздуха, закрити нос, рот рукою. І вона оце ж каже, я вспомнила, як ти мені казала, що треба так зробити. Врятовану Ангеліну відразу доправили до районної, а потім і до обласної лікарні. Великий ризик заключається в отравленні фекальними газами. Длительне перебування в вигрібній ямі визиває інтоксикацію, яка може привести до летального ісходу. Уже сьогодні Ангеліну випишуть із лікарні. На неї з нетерпінням чекає усе село. 19-річного ж Олексія, який витягнув дівчинку, рятувальники вже запросили до своїх лав. Парубок обіцяв подумати. Та каже, поки що має відслужити в армії. Катерина Сирокова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Щонайменше 40 тисяч інфарктів міокарда за рік фіксують в Україні. Таку статистику наводить Міністерство охорони здоров'я. Причому 14% таких хворих помирають. Цифри були б значно меншими, якби кожного такого пацієнта замість найближчої лікарні швидка доправляла у спеціальний реперфузійний центр. Мережа таких клінік, виявляється, є по всій країні, твердять у міністерстві. Що ж воно таке? Зацікавилися наші кореспонденти і навіть вирушили до одного з таких центрів. Мені вставати, ну тут пекти. Вона скоро приїхала, забрала. Ну да, інфаркт. Бориса до столичного інституту кардіології привезла дочка. До цього він 2 тижні перебував у місцевій лікарні Бучі. Якби чоловік відразу потрапив до реперфузійного центру, а не до звичайної лікарні, то наслідки пережитого ним інфаркту були б значно меншими, кажуть кардіологи. Чим раніше, тим краще. Но раньше не всегда получается, потому что пока разберутся и пока докажут, что там инфаркт, проходит вот это время. У нас может быть городских больных в неделю один, а может вообще ни одного быть. Непонятно, по каким критериям отправляют врачи, которые первого контакта с таким инфарктом, почему его скорая помощь везет не сюда, куда надо, а в какой-то другой. Центр. В реперфузійному центрі хворому механічно відкриють заблоковану тромбом або бляшкою артерію та встановлять каркас – стенд. Для невідкладних пацієнтів процедура і витратні матеріали безкоштовні. Однак часто про це не знають ані лікарі швидкої, ані пацієнти. Люди просто не знають про те, що це є і що це безплатно. В Києві, допустимо,
Да и вообще по Украине сегодня покупается очень много стентов для вот таких больных. Бесплатно. И контрастное вещество бесплатное, медикаменты бесплатные при проведении этих процедур. Таких стентов государство покупает 14 тысяч. То есть много, достаточно. Щорічно цей центр лікує близько 800 хворих. Однак кардіолог говорить, лікарі здатні допомогти значно більшій кількості пацієнтів. Для цього столичні кардіологи консультують колег-медиків швидкої допомоги в області. Треба, щоб було більше об этом говорили. Тому що люди не знають, скільки вмирають людей від цього, які не повинні вмирати. Лікар упевнений, якщо в Україні налагодити чітку роботу усіх ланок, як за кордоном, швидкої допомоги, реперфузійних центрів та кардіологічних відділень, то смертність та інвалідність від інфарктів у нас значно знизиться. Юлія Касян, Олексій Шматов, Сергій Ведмідь. Новини телеканал Інтер. Собак рідкісних порід для служби на Сході тренують у кінологічному центрі під Києвом. Учать знаходити вибухівку, охороняти блокпости та рятувати людське життя. Як усе відбувається, бачила Анастасія Старовойт. Середньоєвропейська вівчарка Барселона – улюблениця усього кінологічного центру. Їй 2,5, і вона вже встигла завоювати не одну нагороду на різноманітних виставках. Тепер же натренована з легкістю знаходити зброю та вибухівку. Закладка. Кінолог Андрій, який працює в парі з Барселоною, каже, вона дуже ревнива. Якщо я там погладив, не дай Бог, якусь другу собаку, вона може на мене навіть образитись, так що декілька годин вона може навіть мене не слухатися після цього. Так що ми з нею так працюємо, щоб її не образити. Загалом у центрі більше 12 різних порід собак, деякі з Тибету та Китаю. У кінологічному центрі чотирилапих тренують та навчають рятувати людське життя. Їх учать на обнаруження взривчатих веществ і оружия. Практика проходиться на полігонах по совместному договору з воєнними підрозділеннями. І потім кінолог теж отримує багаж і опит знань. І далі це вже собачка йде на службу. Та попри вміння працювати зі зброєю і вибухівкою, собаки чудово працюють з дітьми. У кінологічному центрі підлітки вчать, як правильно поводитися з тваринами та пропонують придивитися до професії кінолога. Зараз ми приїхали сюди подивитися собак, як їх дресирують і показати нам, як з ними обращатися потрібно. Уважительне відношення до собаки учить тому, що ти уважаєш собаку, а собака уважає тебе. Уже восени в центрі проведуть змагання, де у парі з військовими кінологами натреновані пси покажуть усі свої вміння. Анастасія Старовойт, Віталій Коваленко, новини телеканал Інтер. Креветок та червонокнижних крабів на понад 2 мільйони гривень вилучили прикордонники на Миколаївщині. На узбережжі Чорного моря в районі Кінбурзької коси рибоохоронний патруль знайшов 4 ятери. Усередині було майже 30 червонокнижних крабів та близько 20 тисяч креветок. Живу знахідку випустили до природного середовища, а браконьєрів наразі шукають. І далі повідомлення з-за кордону. Євросоюз і Сполучені Штати таки домовилися уникнути торговельної війни та рухатися у напрямку усунення митних бар'єрів. Про це повідомив Дональд Трамп на прес-конференції після зустрічі з президентом Єврокомісії Жаном-Клодом Юнкером у Білому домі. Політики домовилися працювати над скасуванням торговельних мит на усю промислову продукцію за винятком автопрому. Водночас Брюссель зобов'язався збільшити імпорт зрідженого газу зі Сполучених Штатів, і це, за словами Трампа, перетворить Європейський Союз на величезного покупця. 81 людина загинула, ще близько 200 постраждали унаслідок руйнівних пожеж, які вирують в околицях Афін. Точної кількості зниклих безвісти ще не встановили. Рятувальники працюють цілодобово, розбирають згарища будинків у пошуках завалених під ними чи загиблих людей. В одному з населених пунктів, до якого вогонь не дістався, організували волонтерський штаб. Сюди надходить гуманітарна допомога з усієї Греції. І головні осередки займання вдалося локалізувати. Складною ситуація залишається у гірських районах.
Не вщухають пожежі в американській Каліфорнії. Осередків займання по всьому штату вже понад 60. Загалом від початку тижня вогонь охопив 500 гектарів землі та навіть вирвався за межі Каліфорнії. Зачепило штати Техас та Вісконсин. Приборкують полум'я із землі та з повітря. До гасіння залучили сотні пожежників. Причини займання наразі невідомі. Слідчі розглядають різні версії, зокрема і навмисний підпал. Одного чоловіка за цією підозрою вже взяли під варту. А от у Швеції винайшли оригінальний спосіб приборкання лісових пожеж. Там на осередки займання скидують бомби. До боротьби з вогнем уже залучили два винищувачі. Військові сподіваються, що вибух бомби миттєво спалить кисень, а полум'я згасне. Решта способів гасіння досі були безрезультатними. Ліси в центральній частині країни горять уже 13 днів. Зайнялося і в районі, де зазвичай влаштовують військові стрільби. Ну, а там можуть залишатися снаряди. І це ускладнює безпечний доступ пожежників до вогню на землі. Ну, а поки американська Каліфорнія палає, на іншому боці США, у штаті Пенсильванія, лють дощі. Парк атракціонів у місті Герші майже на третину занурився під воду. Міські вулиці нині радше нагадують річки. Потоки води та бруду заливають перші поверхи будинків та припарковані автівки. Подекуди повідомляють про загрозу зсувів ґрунту. Тому більшість доріг штату перекрито. Із затоплених міст людей евакуюють човнами. Про жертви негоди наразі не повідомляють. У лондонському зоопарку від жаріння тварини рятуються охолодженими смаколиками. Щоправда, не морозивом та лимонадами, а замороженими овочами, фруктами та м'ясом. Увесь корм працівники звіринцю дають чотирилапим у крижаних брикетах. Крім того, щоб покращити їхнє самопочуття у таку пекельну спеку, стежать за температурою у штучних водоймах та періодично поливають тварин холодною водою зі шлангів. Як боротися із примхами погоди придумали в Італії. Учені з Генуї створили робота-кентавра, який допомагатиме ліквідовувати наслідки стихійних лих. Як і міфічна істота, півтораметровий металевий кентавр має дві руки та чотири ноги. Це допомагає йому маневрувати та переносити тяжкі речі, які людині зрушити не до снаги. У голову робота монтовано камери спостереження, і з часом машину хочуть зробити автономною, аби вона могла самостійно керувати власними діями. 522 мільйони доларів виграв у лотерею житель Каліфорнії. Ця сума п'ята за розміром в історії лотереї. Ім'я щасливця або щасливиці поки що не називають. Відомо лише, що куплений переможний квиток у каліфорнійському місті Сан-Хосе. Загалом виграшним виявилося понад 3 мільйони квитків. Велике підземне озеро з солоною водою виявили вчені на Марсі. Водойма завдовжки 20 кілометрів, прихована під 1,5-кілометровою товщею криги на південному полюсі планети. Температура води в озері суттєво нижча, аніж 0 градусів за Цельсієм. Проте вода не замерзає, оскільки перенасичена сіллю. Це перша вода у рідкому стані виявлена на червоній планеті. Відкриття вдалося зробити за допомогою радара Марсіс на космічному апараті Марс-Експрес, який належить Європейській космічній агенції. Занизька температура і перенасиченість сіллю робить життя в озері мало ймовірним, і тепер вчені шукатимуть там інших прихованих водойм. Наближається найтриваліше у 21 столітті місячне затемнення. Унікальне астрономічне явище можна буде спостерігати вже завтра. Воно триватиме аж 3 години 55 хвилин. Утім, земляни бачитимуть його не довше години та 40 хвилин. Видно, кривавий місяць буде майже повсюди, крім Північної та Центральної Америки. В Україні буде змога спостерігати фактично за всіма фазами цього явища. Місяць почне поступово ховатися за тінню землі вже о 21.24. За київським часом, ну а повне затемнення відбудеться о 22.30, також за Києвом. І це всі повідомлення в випуску. Наступний буде в ефірі, як завжди, о 17.40. Тоді ми зустрінемося, аби поговорити про події дня в цілому. На все добре.